Доброго вечора. Новини на телеканалі «Віта». За подіями четверга. Останнього дня липня стежили наші репортери, тож їм слово. Військовим в поміч автомобіль. Меморіал слави. Яким його побачать вінничани? Меморіал слави, який у своїх новинах демонтували російські ЗМІ, вже за 3 тижні виглядатиме як новенький. Наразі відновлюють покриття пішохідних доріжок та сходи, перевстановлюють гранітні плити з іменами загиблих. Території біля вічного вогню капітально ремонтують вперше з моменту створення комплексу наприкінці 50-х років минулого століття. Чим відрізнятиметься оновлений меморіал від того, яким він був до реконструкції, знає Слава Зарубінська. Збудований у 1958 році, меморіал слави час від часу ремонтували. Поточно. Десь змінювали тротуарну плитку, облагороджували зеленими насадженнями. Втім, коли цього року будівельники взялися перекладати меморіальні плити, що сунулися, виявилось, під ними був відсів, а не бетон. Граніт весь був положений на відсів, тому воно все сувалося і не трималося. Що, це комуністи так? Так, комуністи так построїли. Аби зупинити руйнування гранітних плит, їх довелося спочатку демонтувати. Після бетонування основи їх по-новому укладають. А ви ж ведь їх позаділи? Заділимо, звісно. Що ми заділи? На плит, а потім будуть все заділи. А плити ті ви трогали? Чи? Плити повністю знімали, робили бетонну підготовку і ставили їх на місце. Тож шви будуть заділені. Відновлюють також сходи, тротуарну плитку, брекчу, яка представляє собою гранітні шматки. Шви між ними також забетонують. Передбачено перекладка 290 квадратних метрів брекчі гранітної і 800 квадратних метрів граніту. Це граніт на меморіалі і граніт на сходах. Саме демонтаж плит та сходів став черговою пропагандистською картинкою для російських ЗМІ. Ремонт меморіалу в їхньому розумінні став його ліквідацією. Мовляв, для бандерівців немає нічого святого. Чергова фейкова інформація кремлівських журналістів про Вінницю не лише шокувала, а й обурила місцеву владу. Бог їм суддя російським засобам масової інформації. Хай вони займаються своїми пам'ятниками, дивляться, кого вони там де як знищують, які меморіали, а таких фактів досить багато. І займається своїми внутрішніми проблемами. При реконструкції меморіалу слави на 80% використовують ті ж самі матеріали. Завдяки економії його ремонт обійдеться в 761 тисячу гривень. Зовнішньо комплекс майже не зміниться. Нововведенням стане хіба що кілька десятків декоративних клумб. Наступного ж року тут планують встановити пам'ятний знак на честь всіх загиблих вінничан, які відстоювали незалежність України у 2014-му. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Автомобіль за 150 тисяч гривень подарували 9-му батальйону територіальної оборони. Вінничани зараз на захисті кордону поблизу Маріуполя. Придбали авто депутати облради. Воно може слугувати для перевезення пасажирів та вантажу до 1,5 тонни. Відправляючи машину у батальйон, її загрузили продуктами, які зібрали мешканці області. Вже на місці призначення на ній встановлять додатковий захист. В них є зайві пластини для бронежилетів, які не пройшли випробування, тобто їх не можна вдягати 5 мм, але їх можна використовувати для дверок, вони їх там зроблять самі, кузов. Можливо, поставлять кулемет туди, який буде закритий, коли будуть бойові дії, можна його розчехлити, тобто це такий буде маневровий автомобіль, який буде виконувати дуже багато функцій. Суд задовільнив позов депутата обласної ради Івана Лєти щодо скасування рішення облради, яке прийняли наприкінці лютого. Згідно нього, за підбір кадрів на керівні посади у комунальній установі відповідатиме лише голова обласної ради. За чинним законодавством, рішення окружного адмінсуду вступить в силу у разі, якщо його не буде оскаржено у 10-денний строк. Яценюк залишається прем'єром. 109 депутатів Верховної ради не підтримали відставку голови уряду. За були лише 2 регіоналів та 14 позафракційних. 184 депутати не голосували. Україна не оголосила дефолт і ніколи його не оголосить. Дякую за роботу і до наступних зустрічей у Верховній Раді України. А ми продовжуємо випуск. Далі розкажемо про таке. Нові невтомні кадри в Державтоінспекції. Як заробляли першу копійку, розкажуть відомі вінничани.
У Державтоінспекції новий співробітник. Працюватиме він виключно на свіжому повітрі, без перерви на обід та відпочинку. Впродовж тижня автоінспектор пильно слідкуватиме за дорожнім рухом на Немирівському шосе. Свого місця капітан не сходитиме з 9 ранку до 5 дня. А все тому, що він муляж. Про ноу-хау вінницьких даївців у матеріалі далі. Йому дали звання капітана та назвали Вадою на знак вдячності колезі Вадиму, який віддав манекенові свою форму. А день тому це був працівник магазину сільськогосподарської техніки, і в його руці замість жезлу була коса. Тепер хлопець з косою – працівник ДАІ. Жезл справжній, такий як працівника Державтоінспекції, все справжнє, форма справжня, жезл справжній, значок справжній, навіть прибор справжній. От, візір для вимірювання швидкості. Нести службу Вадя буде на Немирівському шосе поблизу пішохідного переходу. На нового співробітника даївці покладають неабиякі сподівання. Своєю присутністю він має знизити аварійність. Водії будуть під'їжджати до пішохідного переходу та надавати перевагу в русі пішоходам, так як на вулиці Немирівське шосе в поточному році сталися 3 дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів, яких було травмовано. Про те, що Немирівське шосе небезпечне, добре знає Руслан Біда. Він працює в магазині сільськогосподарської техніки, що біля дороги. На моїй пам'яті за 2 роки вже було 3 трупи на цьому переході. Тобто він якби... Тут очень длинная протяженность трассы, и машины разгоняются некоторые и до 100 км в час. Реакция на Ваді у водіїв неоднозначна. Налякався. А потім пішов знайомитись. Притормозив зразу. Бачив гроші шукати. Один в один. Дехто з водіїв роздає поради інспекторам. На даному участку дороги він не потрібен. Та як водій вам кажу. Здравствуйте. Да, похоже, знаєте. Скажіть, потрібно такі чи не потрібно? Я думаю, що на трасі – да, але в місті – ні. Тому що в місті пішоходу там більше відвлікається. На трасі, то як-то його явніше видно, більше видно. А от пішоходи ідею ДАІ поставити на дорозі муляж інспектора схвалюють. І навіть фотографуються з її незвичним працівником. Кажуть, ніщо так не дисциплінує водіїв, як присутність на дорозі правоохоронця. Взагалі, якщо було б більше таких манекенів по місту, менше було б правонарушення. Тобто поставити на кожному перекрестку подобного чоловічка, люди б присматривались, боялися і не нарушали б правила. Якщо Вадя справиться із поставленим завданням, це зниження аварійності. Його клони з'являться і на інших найбільш аварійно небезпечних вулицях міста. Поки у першопрохідця графік роботи такий самий, як і у його живих колег – з 9 до 17. Щоправда, служби нестиме він босим. У ДАІ кажуть, ще не заслужив. Якщо він зарекомендує себе досить добре, то в нього буде і взуття, і відповідна зимня форма. В якості експерименту на Немирівському шосе манекен стоятиме тиждень. Автоінспектори кажуть, подібної профілактики ДТП в Україні немає. Називають Вадю своїм ноу. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Відомі та успішні підприємці, чиновники, шоумени, люди, які сьогодні міцно стоять на ногах, всі як один добре пам'ятають, з чого починали та як заробили свій перший рубль, а дехто вже і гривню. Яких зусиль їм це вартувало та якою була найперша робота вінницького бумонду, дізнавалась наша Ірина Дідух. Заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій про свої шкільні та студентські заробітки згадує з посмішкою. Підробляв, допомагаючи мамі продавати м'ясо на ринку. В студентські ж роки працював вантажником. Запевняє, важкої роботи не боявся ніколи. Тим паче, що його перші трудові будні почалися ще в 5 класі. 7 рублів і 50 копійок давались нелегко. Але була дитяча мрія – купити модні та дефіцитні на той час кеди. У нас там в Тростянці є колосп. Україна, така була городнича бригада, і, чесно говорячи, 2 тижні відпрацював з самого ранку до пізнього вечора, причому так активно працював, що мені моя покійна мама розказала, що вночі просипався і каже, що ти збирав вночі огірки. Не гребував важкою роботою і вінницький перець Олександр Теренчук. Студентом він підзаробляв, розвантажуючи солодкі херсонські кавуни. Приїжджали великі фури в місто, і для того, щоб продавати, вони їх зберігали в якихось приміщеннях, і ми мали розгрузити з машини. Тому десь ми так 8-тонну машину за вечір розгружали кавунчики. Правда, спеціально й били парочку, щоб можна було з'їсти м'якоті вкусу. І отримували за це, мені здається, 10 гривень за тонну. То я
особисто десь за вечір так 30 гривень своїх заробляв. Перше, що купив, це купив пляшку водички. Якою саме була перша зарплатня, кавенщик Дмитро Голубів не пам'ятає. Працював він вожатим в одеському дитячому таборі. Зізнається, розважати дітей – справа не з легких. Тож довелось потоваришувати з ними і насолоджуватись відпочинком разом. До того ж, за це платили гроші. Ми купили собі зразу поїсти. Не із-за того, що там нас погано годували, а просто ми хотіли щось поїсти таке. Не те, що готували в нашій столовій. От такі от моменти. І що саме купили? І на камеру. Нині відома дизайнерка Марина Ярославська свій трудовий шлях почала у 6 класі. Допомагала батькові ліснику розселяти мурах. Комах носила у відрах, орієнтуючись по карті в чітко зазначені місцини лісу. За день доводилось справлятись з 10 мурашниками. Я сама була як муравій. Я так ганяла туди-сюди, бо не насипаєш цих мурах, вони розповзаються. Як би якоїсь палки там їх трамбуєш. Це все, какой-то, знаете, как из фильмов ужасов. Первый трудовой десант, который мне дал понять, что деньги просто так не зарабатываются, что это связано как бы и с какой-то опасностью, и с ответственностью, наверное, с азартом. Потому что без азарта, наверное, вот эти муравьиные кучи, я сейчас бы, наверное, не пошла их бы разносить. Ковзани. Ось заради чого в той час працювала юна Марина Ярославська. Старання доньки батько оцінив. До зароблених грошей додав ще та придбав бажаний подарунок. Готуючись уже до ефіру, чимало відомих та знаменитих відмовились розповідати, як саме заробляли свої перші гроші. Дехто, мовляв, цим зацікавляться правоохоронці, інші просто посоромились. Я ж вважаю, своєї першої роботи не потрібно соромитись. Наприклад, я в студентстві виготовляла шаурму. Ось таку смачну. Чомусь на згадку одразу впало прислів'я російською «всі професії нужні, всі професії важні». На цьому ставимо крапку в новинах. Не забувайте про наш сайт. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Зустрінемось, як завжди, о тій же порі і о тій же студії. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 1 серпня у Вінниці малохмарна погода, опадів не передбачається, вітер очікується східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі становитиме 15-20 градусів тепла, в день плюс 29, плюс 34.